Фестиваль «За мільйон». Департамент культури та туризму міськради оголосив пошуки організатора заходу. Ціна тендеру становить 1 мільйон гривень. Узяти участь у торгах можна лише до 12 липня. Головним критерієм пошуку організатора є ціна. Мінімальний крок зниження становить 5 тисяч гривень. Переможець торгів повинен буде організувати фестиваль до Дня міста, адже комедіаду цього року двічі переносили. Спочатку з 1 квітня на літо, але потім вирішили об'єднати з Днем міста.